Я тебе зрозумів, я тебе зрозумів. А тепер послухай сюди. Ти або не ходиш зараз людиною, яка вміє нажимати правильно на дві кнопки, сука, або мішок опиниться у тебе на голові. Це тобі, блядь, не бутилками свистіти. Надіюсь, ми один одного поняли. Почекай, я тобі перезвоню. Радий нарешті зустрітися з вами. Добре, що хтось радий. Скажу відверто, ти мені не подобаєшся. Якби на те моя воля, ти б вже давним-давно би не дихав. Єдине, що тебе рятує, це думка мого брата про тебе. Його думку я поважаю. У тебе 5 хвилин. Моя ідея доволі проста, але саме в цьому і ховається її привабливість. Снюс під назвою «Балтійський подих». Життя стає дедалі безглуздим. Я не розумію, що я бачу у своєму віддзеркаленні. Хто я? Адольф Гітлер? Сподіваюсь, Ізраїль не чує моїх думок. У мене в холодильнику знаходиться слоїк з напалмом. І у мене зараз дуже велике бажання використати його на тобі. Розказавши мені про цю ідею, ти мене образив настільки, що живим ти Дід Мороз звідси є такий у своїй Лапландії. Сумний, в депресії, пиздить цих своїх ельфів, гномів, оленів. І тут один ельф на це все дивиться і думає, треба з цим кінчати. І починає щось робити. Крутіти, вертіти. А що він робить? Правильно. Балтійський подих. Дід Мороз закидується снюсом, олені закидуються снюсом, я закидуюсь снюсом. Дід пакує в мішки шайби, розвозить їх по всьому світу. Балтійський подих. Надихає. Мені страшно від того, наскільки я себе знаю лише через концепти, створені моєю уявою. Але чи це насправді я? Може, я насправді Адольф Гітлер? Як насправді знати, що я щось насправді знаю? Думки завжди про щось, але вони ніколи не є тим, про що вони є. Вони є, бо вони є. Послухай сюди, конопляний. І я даю тобі останній шанс вийти звідси живим. Ні. Ні за що. Ні! Літо, спека, жінка і чоловік на пляжі. Жінка вже в неї півгодини, чоловік такий думає, бля, як же заїбало це все. І тут він згадує, що в нього в кишені є Балтійський подих. Розум – це лише інструмент. У думках немає жодного контексту. Душа шукає, розум знаходить. Я те, що чує думки, а те, що чує, не можна почути. Що бачить, не можна побачити. Слава Богу, мене це згадало. Те, що я називаю я, тепер вільне. Турист їде в Європу. Вже все. Вже ставить бомбу. Здав всім, коротше. Як раптом він натрапляє на землі на предмет неординарного характеру. Він такий думає, бля, а що там цей західний світ придумав? Бере його. Наступний кадр. Церква. Близький план на руки священника, який роздає плоть і кров Христа. Камера слідкує за його руками і зупиняється на обличчі терориста, коли той отримує плоть і кров Христа. Балтійський подих. Все можливо. Данило Дзюба, якого ви бачите перед собою, вже довгий час ховає одну таємницю. Він боїться її розповідати, адже те, що він пережив один день тому, здається абсурдним. Після ще одного неуспішного дня спроби продати свої ідеї, Данило Дзюба повертається до своєї квартири. Запаливши цигарку на кухні і думаючи про своє майбутнє, раптом він чує, як двері спальної кімнати почали скріпіти. Прийшовши до спальні, він помітив відкрите вікно та пачку цигарок, що лежала на підлозі. Згодом дивні речі почали траплятися дивніше. Наприклад, поява різних знаків. То на запотівшому вікні у ванній, то на дні горня випитої кави. Це дуже турбувало Дзюбу, через що він почав палити ще більше, щоб вгамувати нерви. Йому снилося, що він курить. Він прокинувся, вийшов покурити, покурив, ліг спати і побачив сон, де він курить. Що це означає, подумав він. У день китайського Нового року все досягло апогею, коли при ще одному палінні цигарки все світло його кімнаті несподівано зникло, і тільки
тільки звук скрипіння підлоги відбивався по всій квартирі. Коли світло повернулося, у його спальні пачки цигарок були розкидані повсюди. Але чому саме цигарки? Не в змозі заснути однієї ночі, він сів за стіл, взяв папірець і написав китайською «Сінь-чань-чунь», що означає «чого ти хочеш?». Несподівано навіть для нього отримав відповідь «Сіня», що перекладається як «курити». Данило відразу зрозумів, що йому потрібно робити. Він підпалив цигарку і залишив її на столі. Коли він повернувся, цигарка зникла. Тепер Данило розуміє на власному досвіді, що означає напис «куріння вбиває». Якщо у слові теніс першу літеру замінити на «пи», вийде смішне слово. Якщо засвітиться зелене, ти нажимаєш на чорну кнопку. Якщо на екрані засвітиться червоне, ти нажимаєш на білу кнопку. Власне, ось і все. Така робота, як ти бачиш, нічого складного немає. Трохи, можливо, нудно, але за те, яка зарплатня хороша. Якщо у вас якісь питання, які завгодно, звертайся зараз до мене. Щасти. Зараз вирішу це питання. О, а? А, окей, добре. Да, давай. Та, серйозно? Серйозно? Ага. Я потім скажу, добре. Все, давай. Давай. Пішли за мною. Не переживайте, ми просто відео знімаємо. Ось бачите, там камера. Якщо на екрані засвітиться зелене, ти нажимаєш на чорну кнопку. Якщо на екрані засвітиться червоне, ти нажимаєш на білу кнопку. Власне, ось і все. Як ти бачиш, нічого складного немає. Можливо, трохи рутинно. Ну, така хороша запитання, Добре, не буду тебе більше відволікати, а ти собі працюй. Якщо виникнуть якісь питання, які завгодно, звертайся зразу до мене. Що скажеш? Сижу над цим їбаним папірцем, нічого не лізе. Чесно, я вже не розумію, нахуя я це роблю, для чого. А ні, блядь, роблю і далі. Сил вже немає, чесно. При тому відео треба якось закінчити. Розумієш, раніше я принаймні бачив причини, а зараз я їх не бачу. Здається, зараз всі причини неправильні. Я це відео роблю, щоб що? Щоб сказати щось важливе, щоб люди побачили, що я вмію говорити щось важливе? Щоб виставити з себе хуй зна кого? Щоб вичавити з себе останнє для 5 людей, які подивляться це відео?
Може мені перестати себе так мордувати? Може це не повинно бути настільки складно? Може я просто хочу висловитися? Хіба цього недостатньо? Зверніть увагу на цей мем. Комусь з вас він може подобатися, комусь ні. І це нормально. Питання то в тому, чому у вас виникла відповідна реакція на цей мем? І звідки ця реакція взагалі з'явилася? Унікальність будь-якого виду мистецтва полягає в тому, що навіть якщо ви не розумієте, що означає якийсь витвір, то це не повинно заважати вам відчути його. Логічно, будь-який витвір може бути ідеальним, але якщо в ньому немає цієї іскри, то це вже не мистецтво, а математика. І люди часто плутають ці дві речі. Сенс не в тому, щоб витвір слідкував формальним правилам, а в тому, що глибоко відгукується у тобі. Скажіть мені, будь ласка, ви слухаєте пісні чому? Щоб аналізувати акорди в них? Чи вам подобається ця, а не якась інша пісня? Можливо, тому що ця пісня зачепила у вас те, що ви думаєте, у вас немає? Вашу душу? Більшість людей втратили зв'язок з нею. Раціональність її знищила. І саме тому, саме по цій причині кожен, хто створює що завгодно, від мему до пісні, доводить, що душа ще досі існує. Звісно, це все звучить дуже красиво, але усього є своя тінь. З кожним родом занять мистецьким чи ні, формується і стиль життя навколо цього заняття. Що Євгеній для себе лише своїх творчих намагань, так це те, що ти повинен пожертвувати собою, щоб створити щось справді хороше. Незалежно від того, чи ти музикант, чи мемороб. От у мене є мільярд виборів, як зробити все краще в житті і у творчості, але ні. Я роблю все так, як я роблю це зараз, бо якби я робив щось по-іншому, це був би не я, не мій вибір. Тож я маю робити все, що в моїх силах, щоб вичавити найкраще з того, що я маю. Але прикинь, що все те, що я тільки на тобі сказав, це неправда, і я конкретно так помиляюся. Якби я тільки знав, що ця самотність, ці купання в собі до чогось приведуть, що це все надарма, можна було б принаймні спати спокійно по ночам.
Ладно, йду далі цим їбаним папірцем сидіти. Нахуя за це взявся? Та похуй. Знову якогось дебіла треба вбити. Звідки вони беруться, хуй пойме. Так заїбалася хуйня, чесно. Кожного разу одно і то саме. Ті самі, блядь, відмазки. Не вбивай мене, будь ласка, штрих. Я буквально тут, щоб виконати одне доручення. Ти хто взагалі такий, діду? Ви що думаєте, блядь, мене наняли, щоб я всіх відпустив, бо мене вічливо попросили? Я, в принципі, людина добра, але робота є робота. Вони взагалі думають про наслідки, коли скоїть злочин, чи як? Я взагалі роблю добру річ, бо і взагалі роблю хуй знає, коротше, що оцього шпіля шпільно і все. Всім удачі, до побачення. Зайняти іншого шпіля, щоб шпіляти дебілів. Вставай, друже, смерть прийшла. Ну, смерть так смерть. Видно, доля така. Бувай, друже. Тільки дай останній раз подивитися у вікно. Цікава ти людина, смерті не боїшся. Якби я міг словами передати ту легкість, коли слова зупинилися, коли абсолютний спокій, абсолютна правда через те, що співали мені, я перестав знати чому і почав існувати. Мені легко сказати, хто я, бо я є всюди. І точно знаю, це не кінець, а тільки початок. Передай моїй мамі, що помер щасливим. Передам, друже. Обов'язково передам. Перший тіп, що не пожалівся на мій сервіс, смішки смішками, пизда горішками. Фу, блять. Єдине, що я не розумію, яка мета у Дані. Алло? Ти дебіл, ти вбив не того! Ще раз. Ти дебіл, ти вбив не того! Ще раз. Кай звідси нахуй! Що я ще кого я вбив тоді? Я їбу, якусь директора, ти не в ту квартиру зайшов, дебіл! Так ти ж мені кинув цю. Що? Та все, пизда тобі, друже, ти засвітився! Що виходить все, я сам по собі? От тобі є, блять, прийшла зима нахуй. Тепер тікати, поки не злапають. Я хує життя тепер буде. Казала, блять, мама, вчись і добре, а я що, дручив на порнуху? Заєбісь. І що тепер, блять, куди йти нахуй? Вліво, вправо, може нахуй. Може треба було в криптовалюту Нігерії вкладати. Стільки ще всього не встиг, бля. Слава Україні! Скажи мені, друже, ти віриш в долю? Я, наприклад, часто думаю про це, адже моя діяльність полягає в тому, що я вирішую долі інших людей. Оскільки у нас з тобою одинакова професійна зайнятість, я вважаю, що тобі будуть цікавими мої роздуми. Так ось я вірю, що у всього і у кожного є свій шлях, що логічно. Адже якби це було не так, людина опинилася б в постійному хаосі, від безкінечності якого, як вид, в принципі, перестала б існувати. Якщо перенести цей ланцюг думок у космічний контекст, то причина, з якої у нас просто не врізалася якась планета, полягає в тому, що у космосу існує свій баланс, порядок. Іншими словами, космос має свою власну долю. Що може зробити умовець, що ми є частиною цієї долі, адже живемо в контексті космосу. Тому виходить, що мої дії, зокрема рішення, які впливають на життя інших людей, є виконанням певної причини, створені вищим порядком. Тому я абсолютно ні в чому Бля, я ще живий чи це сон? Та похуй, не та сама хуйня. Я взагалі не їбу, що зараз і твори. Біжу кудись, а чого біжу? То бо хочеться бігти, певно. Буду бігти, поки не впаду. Захотілося живчика. І сухарики. Як в бісідці. З другом.
Передай моїй мамі, що помер щасливим. Давай. Знаєш, його цей мем про те, що Житомира не існує. Мені все легко повірити, бо я там жодного разу не був. Але ну, очевидно, що якщо я там не був, то це не означає, що його немає. Якщо я не знаю чогось чи не бачу чогось, що є, то це не означає, що цього не існує. Розумієш, про що я? Тільки побувавши в Житомирі, я буду на власному досвіді знати, що він існує. Але зараз єдине, що я маю, це віра. Якщо я не знаю чи не бачу, куди це все, що я роблю, йде, то це не означає, що це йде в нікуди. Я буду знати точно лише тоді, коли приїду на станцію Житомир. І навіть якщо в результаті виявиться, що Житомира не існує, я не буду розчарованим. Адже принаймні сам у цьому переконався. Як думаєш, людина страждає не тому, що вона не вірить, а тому, що вона вірить в неправильні речі? Йо-моє, та ти що? Коли я бачу вуличний ліхтар, розумієте, це означає, що день пройшов не дарма. І тільки подивіться на цю красу Сігма. Елегантний, вишуканий, простий і водночас складний. Це як дивитися, не знаю, блядь, на що, не знаю, на що, чесно, сорі. Ліхтарі для нас зараз це повсякденні. Але ви тільки усвідомте, скільки сил, часу, скільки грошей було витрачено на те, щоб ти, сучий виродок, міг бачити, куди йдеш вночі. Друзі, завжди будьте вдячними і цінуйте те, що маєте. І це не мої слова. Це слова середньовічного схоластика Інгвара Гіка. В стародавньому Римі їх називали нутри. Тобто, уважно. Вони були ще за часів Сципіона Африканського. Однак подібна система до тої, яка в нас і зараз, почала використовуватися тільки в 17 столітті в Парижі. В Парижі. Що означає, що купу століть ти міг повернути ліворуч і вже ніколи праворуч. Бо тебе вкрали цигани. Подивіться, як це все ладно виглядає вночі. Друзі, сталася якась помилка. Ми не повинні були сюди потрапити, це не жарт, це не було заплановано. Ей, мене хтось чує! Де ми? Поможіть! Що? Просто після скажеш, закінчуєшся, ти взагалі вже чому не можу. Не переживайте, ми просто відео знімаємо. Ось бачите, там камера. Що за хуйня? Що за хуйня? Що за хуйня? Вибач, друже, я це вже не контролюю. Ласкаво просимо назад на шоу. Залишайтеся з нами, адже попереду багато чого цікавого. До речі, у нас в гостях Хаймес.
Ти на Ютубі вже більше 9 років, і за весь цей час ти знімав нікому не потрібні відео на нікому не потрібні теми і, звісно, не досяг жодного успіху. Скажи, будь ласка, навіщо ти потратив стільки часу ні на що? Ну, знаєш, не буду нічого приховувати, скажу все як є. Люди як кораблі з дірками розміром з Бога. Лягають на дно, а я субмарина, мені похуй, хто ти, що ти, як ти, чим живеш, скільки бабла гребеш, похуй, кого ти їбав, з ким тусував. Я намагаюся зрозуміти мистецтво, брат, нахуя ти хочеш бути як ті маси, що тупими ножами перерізали твій погляд в прекрасне. Будь опудолом, кури пеніс, їби гномів, все, щоб отруїти сарану несвідомим баченням свободи. Я ненормальний, що стільки часу їбашу в пустоту, але принаймні знаю, чим заповнити свою диру. Дивився в безодню з посмішкою на лиці, стрибну її в обійми, згадуючи про прості дні. І як моноліт стою на своєму, в своєму морі пливу проти течії, захлинаючись від любові до мети, якої не видно на горизонті. Але жага до життя все ще тримає мене на курсі в прекрасне невідоме. І поки сонце сяє, їбу ваші мізки своїм андеграундом, доводячи собі, що я не ссаний аматор. Ренесанс відбудеться тоді, коли я дам команду розстріляти усіх щурів, що розносять ідею щастя. Вона як туман, розвіялась в пустоту. Залишилась тільки тінь. Я обійму її, скажу собі аморфеті. Готово. Я дуже зацікавився персонажем під назвою Crazy Frog. Найбільше мене цікавить те, чому він став Crazy. Типу, не знаю, можливо, його там булили. І тому він вирішив їздити на невидимій машині і показувати всім свій пеніс. А ці звуки, що він робить, це був його захисний механізм від булінгу. Він повертався назад у свою калюжу, лежав і такий. Брін-брін-брін-брін-брон. Одного разу ви заповажайте мене, але буде вже пізно. Однак, виявляється, Crazy Frog придумали шведи. І для Швеції це вже доволі крейзі, адже останній крейзі, що вони робили до того, це коли пустили німців через свою територію у Норвегію. Норвежці такі, блін, пасину, ви крейзі. Я коли був малим, думав, що Crazy Frog придумали в Україні. Типу, божевільна жаба сьогодні на ICTV. І там божевільна жаба беруть інтерв'ю, і божевільну жабу запитують, ким вона надихається. І божевільна жаба відповідає. Ну, знаєте, я надихаюся американським демократом Джо Байденом. І там показують відео, де Зеленський стоїть біля Байдена, Байден презентує його і такий: пані та панове, президент Путін. Що якщо в майбутньому історики зійдуться в тому, що всі сучасні кризи почалися через Crazy Frog? Ця йобана жаба забрала мільйони життів і усьому, як завжди, винні шведи. Дякую. Часу залишилося у нас не так багато. Тож я повинен сказати вам одну важливу річ. Я довго думав над цим. І зараз найкращий момент, щоб це зробити. Блять, я забув. Блять, що йому сказати? Щось важливе? Ні, стривайте, це дуже серйозно. Я маю це сказати дуже важливо. Чекайте, не йдіть, будь ласка, стійте.